Третину життя ми працюємо, третину спимо. Під час сну організм відновлює втрачені за день сили. Аби зранку відчувати себе бадьоро, лікар-психіатр Віталій Закладний радить лягати спати до опівночі. Іде зміна двох активізації двох видів нервової системи парасимпатичної і симпатичної. От. І коли людина засипає, вона повинна, як кажуть, проспати і в той, і в інший час. Швидкий темп життя, неправильне харчування та стреси призводять до порушення сну. Є інші зовнішні подразники – електронні. Аби добре виспатись, влітку достатньо поспати 7 годин, взимку – 8. Не розслаблятись вже стало звичкою. Майже третина людей скаржиться на постійний недосип чи безсоння. А чи висипаються полтавці? По-разному, смотря ж де і як. Командировки. Для начала надо сделать прогулку перед сном и попить теплого молока. У меня маленькая лялечка, мы с ним очень прекрасно спим. Діти дома, не дуже висипаюсь. Якщо з безсонням потрібно боротись за допомогою лікарів, то з поганими снами – самонавіюваннями, каже психолог Катерина Мироненко. За її словами, кожному під силу контролювати свої сни. Всі проблеми, пережиті за день, відкладаються в підсвідомості. Кошмари сигналізують нам про те, що щось в житті відбувається не так. Тобто якісь певні помилки людина повторює. А що сниться полтавцям? Який сон в їхньому житті був найяскравішим та найколоритнішим? Вже сни давним-давно не сняться. Які зараз яскраві сни? Зараз сни такі не дуже. Це що я проснулася, у мене нічого не болить. Хочеться, звісно, літа, хочеться вже сон сниться про прекрасну погоду, про море, про пляж. Коли ми на полі ганяли футбол і виграли. Ті, хто не висипаються, стають дратівливими та втрачають почуття гумору. Аби цьому запобігти, варто дотримуватись певних правил. Старатися не збуджувати себе переглядом якихось гостросюжетних таких новин. В тому числі не займатися комп'ютерними іграми. Це прогулятися 15-20 хвилин. Вільно, не треба бігати. Щороку в третю п'ятницю березня людство відзначає Всесвітній день сну. Цього року він припадає на 17 березня. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.